Возносити молитви можна не лише словами, а й жестами. Люди з вадами слуху на рівні зі здоровими прагнуть до наближення з Богом. З 2015 року у Мукачівській православній єпархії стартував благий почин з пастирської допомоги цим людям. З нагоди третьої річниці спільноти глухих у Росвигівському кафедральному соборі Мукачева відбулася святкова божественна літургія із сурдоперекладом. Почалося все з того, що в Ужгороді, монастирі, був відслужений перший молебен. Люди почули на мові жестів слово про Бога. Вони почули молитву. Я взагалі перший раз, коли я почав спілкуватися з ними, коли вони прийшли на богослужіння, це була така куча емоцій, мене переповнювало все знутрі. І я бачу, як люди плакали. Я бачу, як люди перший раз у житті своєму, люди похилого віку навіть, перший раз у своєму житті вони питали, де поставити можна свічку за здорових, де можна поставити свічку за живих, з сльозами на очах. Вони розуміють, що я йду їм на зустріч. І вони дуже відкриті до такої людини. Вони по життю, ці люди взагалі, вони дуже відчувають себе якимись відстороненими від суспільства. Бути сурдоперекладачем у церкві – справа не з легких. Потрібно досконало вивчити мову жестів, психологію і менталітет глухих, а також навчати їх основам віри. Переводити церковну лексику потрібно вчасно, а головне – не спотворюючи смислового наповнення. Бо ж у храмі люди з порушеннями слуху пізнають віру не тільки вербально, а й через загальне убранство церкви – відчуття повноти, благодаті Божої. Місіонерська робота для людей з вадами слуху є дуже важливою, тому що дійсно це люди, яким потрібна пастирська опіка. І я думаю, що зараз вже будемо відновлювати те, що вже існує на протязі багатьох років в інших єпархіях. Це сповідь через мову жестів. Попри певні обмеження, спричинені станом здоров'я, віруючі раді тому, що можуть зі всіма разом молитися і не втрачають надії на повноцінне духовне життя. Це дуже було приємно. Ми поспілкувалися із ужгородськими нашими нечуючими і нашими, але, правда, мукачівських дуже мало, бо є деякі поодиночку, вони ходять до церкви, але їм там, як маленькі діти, щось там трошечки переведуть і все. Глухонімі вони не чують, і їм це не чути, і вистояти просто так важко. Ну, так як було це все сьогодні, що з перекладачем, це було дуже добре. Та вони всі довольні, вони всі в захваті, і спілкуються, і все. Так, я почав з дитинства, старався молитися. Мама давала читати духовні книжки, я почав читати Євангеліє і став ходити до храму. І причащався. Я молився, щоб Господь дав мені сили послужити йому. Священник запропонував мені прислуговувати. Спочатку мені було важко, потім я звик. Я хотів би навчитися бути перекладачем. Архідеякон Діонісій мене просив, щоб я перекладав богослужіння, і я спробував. Мені було важко, але він мені допоміг. Я дивився і запам'ятовував. Також у рамках відзначення річниці провели тематичний круглий стіл з обговоренням подій, що проходили за період діяльності, перспективи розвитку, інновації у роботі. Учасники зібрання переглянули фотослайди та відеоматеріали з діяльності спільноти.